Очікується, що світ стикнеться з дефіцитом пороху, що суттєво вплине на ціни на боєприпаси. Про це повідомила американська компанія Vista Outdoor, яка володіє підприємствами, які спеціалізуються на виробництві набоїв. У зв'язку з глобальними подіями постачальники повідомили про надзвичайний попит і очікуваний світовий дефіцит пороху, що призвело до суттєвого підвищення цін. Внаслідок цього компанія планує підняти ціни на зброю і боєприпаси. У зв'язку з глобальними подіями наші постачальники повідомили нас про надзвичайний попит на порох і очікуваний світовий дефіцит, що призвело до суттєвого підвищення наших цін. Тому ми змушені підвищити ціни, щоб компенсувати це зростання, повідомив представник компанії.